Вітаю на годиннику 7:30 ранку. Ми розпочинаємо інформаційний день понеділка, 8 квітня. У студії для вас працює Анастасія Бахор. Сьогодні в Україні стартує передвиборча кампанія перед другим туром президентських виборів. Про це повідомила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Відсьогодні українці мають право брати участь в агітаційних кампаніях кандидатів у президенти. Також виборці уже можуть змінювати місце голосування для участі у другому турі. Змінити місце голосування можна до 15 квітня включно. Нагадаю, що вчора Центральна виборча комісія офіційно оголосила результати першого туру президентських виборів. Так, у другий тур виборів виходять Володимир Зеленський із результатом 30,24% голосів та Петро Порошенко з результатом 15,85% голосів. Другий тур виборів відбудеться 21 квітня. Відсьогодні у Львові планують вимкнути опалення у будинках. Про це повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак. Опалення до лікарень, поліклінік, садочків здійснюватимуть на підставі листів звернень від керівників таких закладів. Також у міській раді обіцяють стежити за зміною погоди у разі похолодання. Обіцяють знову вимкнути опалення. На вулиці Котляревського змінили напрям руху транспорту у протилежний бік. Відповідні фото із новими встановленими знаками опублікував урбан-активіст Дем'ян Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук. Раніше тут транспорт рухався у напрямку від вулиці Горбачевського до перехрестя з вулицею Чупринки та Київською. Після реорганізації авто рухатимуться у протилежному напрямку до вулиці Горбачевського. У неділю 7 квітня у Львові відбулась акція на підтримку кримських татар. Акція відбулась на площі біля пам'ятника королю Данилу. Її організувала кримсько-татарська громада Львова. На площі встановили тематичні плакати та фото. Всі охочі могли зробити фото з листівкою «Я солідарний з Кримом». Також там облаштували ярмарок, де продавали кримську перепічку. А для дітей провели майстер-клас зі створення міні-версії національного кримського головного убору «Феска». Всі вилучені кошти, за словами організаторів, передадуть на допомогу дітям політв'язнів Кремля. Мета сьогоднішньої акції, пряма мета, є підтримка 166 дітей, які лишилися годувальниками внаслідок того, що через репресії їх батьки опинилися в в'язниці. Це не тільки діти кримських татар, зокрема, це також і діти політв'язня Олега Сінцова та інших. У ботанічному саду, що на вулиці Черемшини, вперше цієї весни у неділю провели День відкритих дверей. За словами директора ботанічного саду Андрія Прокопєва, відвідувачі могли побачити первоцвіти рододендрони – це кущі із рожевими квітами. Також у саду вже розпочали розпускатися квіти магнолії. А ще вперше після ремонту для відвідувачів відкрили оранжерею із тропічними рослинами. Ми запрошуємо до саду в часи, коли починають цвісти перші рододендрони. І щойно розкриваються магнолії. В тому часі можна побачити багато першоцвітів, трав'яних першоцвітів, які небайдужий спостерігач може побачити і в парку, і в сквері. Але тут маємо нагоду про них щось більше трошки розповісти. І нині ми відкрили для відвідувачів оранжерею, куди теж можна потрапити, подивитися на наші колекції субтропічних рослин і сухих. Враження дуже хороші, дуже добре, що у Львові є якесь таке місце, де можна піти відвідати, подивитися на ботанічні об'єкти, на те, що незвичне і цікаве. І це всі новини на цю мить. Далі в прямому ефірі «Добрий ранок» і мої колеги Анастасія та Яна розкажуть ще багато цікавої інформації. Тож залишайтесь з нами.